Олекса Різників. Український дисидент, письменник, мовознавець і громадський діяч. Один із засновників Народного руху та Товариства «Просвіта». Автор декількох поетичних збірок та словників. Олекса Різників зараз у нашій студії. Я дуже рада привітати цю неймовірну людину, яку називають кіборгом української літератури, яка має незламний дух, потужний характер і надзвичайний талант. Доброго вам ранку. О, дякую мій за те, що доброго ви прийшли. Доброго ранку, але ви так розхвалили мене, що аж мені невдобно. Чого це вам я незручно? Я проста нормальна людина, народився в Єнакіївому, жив у Первомайську скільки років. Земляки? Земляки, так. А тепер в Одесі живу. Але все одно я не забуваю Первомайськ, тому що я люблю його і люблю оцю річку Бог. У мене одна з книжка називається «Наодинці з Богом». От, «Наодинці з Богом». Тобто той Бог і оця річка Бог, яка є дуже древньою, потрясаючою річкою. Це ми отако часто живемо і не знаємо, яка вона велика, яка вона древня і що на ній росте. Да? У вас є вірш? Ранок, ви кажете, що я встаю в 5 ранку, так, я зразу сідаю за комп'ютер, включаю, ну, чай попив і сідаю за комп'ютер. І сижу за ним, сижу, і раптом думаю, чекай, в Лузанівку з'їздить чи що? Там, кажуть, море бачили учора, воно об камінь билося із горя, що я до нього досі не прийшов. Ай, тоді треба було йти, рятувати треба море. Я вимикаю комп'ютер, сідаю на трамвай, через 10 хвилин я вже на Лузанівці. І там я сідаю на цей камінь, море заспокоюється, до мене дівчата підходять, ну, молоденькі, гарненькі дівчата, кажуть, ой, спасибі вам, що ви прийшли. Тут так море билося об цей камінь, от, а ви прийшли, і воно заспокоїлося. Ну, отаке я роблю. Що вас надихає більше, море чи дівчата? Ні, в мене любов – це моя мова, наша мова, і Україна. Ви приїхали так до Миколаєва для того, щоб презентувати книги. Так, так у вас... я приїхав презентувати книги. От, на жаль, їх тут у мене розхапали, а тут залишилося тільки оце «Ілейко з Бога Турейко» книжка, так? Це про Ілька Муромця, щоб ви знали, він богатир, який керував і обороняв Київ. Оце журнал «Зона», який я головний редактор цього журналу, це всеукраїнський журнал політв'язнів і репресованих. 30 число. Так, я, крім того, оцю ще книжку видаю «Одеська хвиля». Це вже 7-й том я їх видаю. І, на жаль, я не можу показати книжку «Спадщина тисячоліть», яка вийшла у Києві недавно і дуже цінується людьми, до мене пишуть, приходять, пишуть, дайте мені, дайте цю книжку. І не можу показати «Укрмарс», але я думаю, ви знайдете в комп'ютері, покажете людям. «Укрмарс» – це унікальна річ, фантастика. Я побував на Марсі, там мене розібрали по кісточках. От, а там українці живуть, та ти що, ой, такі. Але треба працювати, люди, треба побільше працювати. От відпочивати я дуже мало відпочиваю. Моя робота настільки мене захоплює, що для мене це є відпочинок. Оце я зараз сижу, чарівна пані Галино, я сижу цілими днями, сижу і пишу «Кореневий словник». Це дуже важливо, словник. Це дуже важливо. Я знаю, що ви автор «Кореневого словника» і словника омонімів. Омонімів. О, так. Ви нагадали, омонімів теж ви пишете, мене забрали тільки, що вчительки. Ви пишете про серйозні речі доволі, і про них ви будете говорити 29 червня у програмі «Тема дня» із моїм колегою Федором Бондарем. Але у нас зараз ранкова програма, і я знаю, що ви дуже любите життя, гостре слово, жінок, смачний борщ. Зранку, от як би ви до миколаївців могли звернутися і поділитися от своїм життєлюбством? Що б ви могли порадити зранку? Ну, що я можу? Єдине, що любіть одне одного, любіть своїх чоловіків, дітей любіть, а чоловіки любіть жінок своїх і
І не забувайте, що за них треба не тільки любити, а їх треба ще й берегти. Тому що кожна людина бажає бути захищеною, улюбленою. У вас є прекрасні поезії. У мене є прекрасна дочечка, у мене є прекрасна внучка. А оце вже скоро буде рік, як є правнучка Софійка, така гарна дитинка. От. І я люблю життя, люблю все, що життя дає, тому що життя – це найкраща річ, що нам Бог дає. У вас чимало поезії, такі романтичні. Можете поділитися із нашими глядачами своєю романтичною частинкою вашої душі? Ну, я можу почитати вірш, наприклад, такий вірш, присвячений моїй дружині. «Я тебе носити на долоні хочу, захищать, як вишня, захища свій плід. Це тебе чекало серце через ночі, виглядали очі крізь безсонність літ. Перейди у мене, перелись у мене, розчинись у мені, пропишись. Серце тебе з кров'ю рознесе по венах у найдальші закутки душі. Як мені приємна там твоя присутність, рух руки і слово, дихання твоє. Як вода й повітря переходиш в сутність, і мені без тебе диху не стає. Я люблю руками, серцем і душею, ти єства мого, часточка, повір». Мукою моєю, радістю моєю, щастечком і гореньком вибита в крові. По яких морях лиш хвилі не носили, дихати не сила, зрозумій одне. Я стаю беззахисним, обережно мила, поглядом чи словом не порань мене. От я читаю вірш, я бачу, що ви так усміхаєтесь, що ви повірили, що цей вірш вам. Звичайно, кожна жінка приймає найкращі слова до свого серця. Але я знаю, що ви людина дуже серйозна. І, звичайно, ваше життя йде на служіння людям. І зараз ви людина, яку не зламала свого часу система, і стали на захист іншої людини. Я знаю, що ви берете участь в акції на підтримку Олега Сенцова. Наскільки це важливо для вас? Так, якраз сьогоднішній день оголошений підтримкою Сенцова. От, і ми з кількома людьми в Одесі і тут у Миколаєві вирішили підтримати його і оголосити голодівку на сьогодні, на один день. Я знаю, що це воно мало поможе, тому що Москва слізам не вірить. Там скільки людей просять Путіна, випусти його, звільни. Ні, нічого не вийде. Так що я відносно цього не знаю. Але давайте я вам краще прочитаю вірш про паспорт український, який я одержав і написав такий вірш, який дуже я його люблю. Давайте, бо у нас час спливає і у нас одна хвилинка залишається. Тому думаєте, я встигну за хвилину? Спробуйте. Я маю паспорт України, приходьте, друзі, на коньяк, ми разом справим паспортини, бо вже не турок я, козак. Тисячолітній тризуб владний, з обкладки злотом мерехтить, тому цей день такий принадний, тому цей день такий святий. І синьо-жовтий прапор волі, що ворогів лякав, як грім, увійшов побідно в наші долі і освятив наш рідний дім. У третьому тисячолітті вже без Москов і без Варшав державно, вільно, справжньо жити нам Бог судив межі держав. Тож вище келихи, панове, за щастя вип'ємо, а чей всміхнеться доля козакові за Україну. Будьмо гей! Дякую вам, я доброго думаю, ранку. Усміхнеться. Дякую вам за те, що ви мене вислухали. Я думаю, що доля усміхнеться, Україна стане прекрасною, великою центральноукраїнською, центральноєвропейською державою. І на цьому побажання для наших глядачів. Я бажаю, щоб ви були сповнені здоров'я і любові одне до одного, щоб ви любили одне одного і любили Україну. Дякую вам. Доброго ранку. Пишіть, насолоджуйтесь життям і приїжджайте до нас знову. Спасибі вам.
Я приїду, тільки покличте, я приїду.